Отже, почали ми вкладати перший шар цих цеглинок. Я не знаю, як їх правильно назвати. Так, ось тут буде, потім покладуть той текстиль між цими цеглинками і землею. Вкладемо текстиль, і там ще щебінь буде насипатися. Але це потім я це обов'язково покажу. Це наш домашній хомяк. І бачите, ось ця арматура сюди вкладається. Вона теж потрібна. Ми її вже купували окремо. Нам виробник цієї опорної стінки, він пояснив, розповів, яку потрібно купити. Ну і в принципі зараз повністю на всіх етапах вони роблять для нас супровід, постійно на зв'язку, постійно підказують, які питання виникають, постійно вони допомагають. Так що не так страшно. Так, отже, у нас тут нижній, цей самий перший ряд, покладено вже. Як бачите, ці цеглинки були сірі, я показувала раніше. І вже зверху на нього почали викладати ряд уже цієї кольорової. І після цього, зараз я покажу вже повністю, це буде стінка, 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 стінка. А ось тут у нас сходи. Як бачите, ось перший ряд така сіра, вона абсолютно така сама, просто не зафарбована, тому що вона все одно буде захована, і ми взяли таку сіреньку, вона трішки дешевша була, тому навіщо переплачувати, якщо є можливість зекономити. І ось це буде перший ряд сходів, далі будуть вже сходи, сходинки йти по черзі. Тут сходи, а там буде продовження ще стінки. І після того, як поклали цей перший ряд сірої, і почали вкладати цей ряд кольорової, і після цього ось це текстиль, чи як він правильно називається, вкладаємо, бачите, там щебінь, і виходить, що між ось цими цеглинками і землею, цією стіною землі, має бути насипано десь 30 сантиметрів щебню. І щебінь зараз ми будемо сюди засипати. І ось ці замочки теж буде засипатися щебінь. Ось так, для того, щоб було надійніше, краще, потрібно оцей вкладати текстиль між щебнем і землею. Ось так. Ну, так виходить, що підсипаємо щебінь, вкладемо ще один ряд, далі підсипаємо щебінь. І так все по черзі. Хочу звернути вашу увагу, що як скріпляються ось ці блоки. Ми брали ось таку композитну арматуру, вона не гніє, не ржавіє. Висота блока 15 см, її нарізали десь 25 см довжиною ось ці шматочки. І потім забивали, бачите, їх тут 4 штучки. В цю одну, тут там теж все є, і ось таким чином ось ці цеглинки скріплялися. Зараз я покажу, як вона виглядає, я її вже показувала. Ось така ця арматура. Так, ну що, засипали ми вже щебнем, ось як бачите, десь приблизно 30 см відстань. Туди далі там в процесі будемо досипати ґрунт. Ось цю стінку рівнішою робити. Ось як бачите, заходимо в оці замочки, повністю просипаємо все і трішки втрамбовуємо ось цією штукенцією. Ось так, таким чином. Тут ще будемо досипати.
Хочу проговорити такий момент, що виробник нас переконав в тому, що опираючись на дуже великий досвід, краще робити з ось таким трішки відступом ці шари, що кожен шар робити, кожен наступний шар робити з невеличким відступом. Так ця опорна стіна буде міцніша і буде краще тримати ось цей весь ґрунт, цю всю масу, і переконали нас, і ми все-таки вирішили послухати і зробити так, як нам дуже-дуже радили. Тому ось стіна, вона буде не повністю така рівна йти, а буде з ось таким невеличким іти відхиленням по чуть-чуть. Кожен ряд буде мати невеличкий відступ. Ось, як бачите. І ще ми зрозуміли, що ми зробили правильний вибір в тому плані, що там були ось ці плити, чи як їх правильно назвати, були такі рівні. Ось такі рівні. І ось такі, як бачите, ми вибрали такі трішки як сколені, такі. І ми зрозуміли, що ми зробили правильно, тому що ось цей би абсолютно рівний камінь виставити просто рівнесенько один в один було би дуже складно, і ми би дуже міцно намучилися з тим всім. А це якби він витримує таку якусь невеличку погрішність, тому з ним мороки менше. Він швидко збирається, не потрібно над ним довго сидіти. Ось така краса виходить. Такий масив буде. І після другого ряду ми почали вкладати дренажну трубу. Тут ми її вже вклали, засипали. Так, ось ще один вивід. Великим рахунком, я думаю, зрозуміло, для чого вона потрібна. Вона потрібна для того, щоб в неї збиралася волога, вода. Ось бачите, ця труба має ось такі малесенькі отвори, через які, в принципі, буде збиратися уся волога, вода, і потім вже через ті отвори витікати. Можна сказати, ще одна перевага цієї опорної стінки над бетонною якоюсь конструкцією, тому що бетонну конструкцію взимку замерзаюча вода, як можна сказати, руйнує, розриває, коли замерзає, розширюється. А тут, так як волога, в принципі, збирається в цьому щебні, щебінь має ось такі між собою, не отвори, а пустоти, можна так сказати. Тому немає цього ефекту, що якось пошкоджується сама конструкція. І плюс ця ж дренажна труба збирає всю цю вологу. І немає цього руйнівного такого якогось характеру від замерзаючої води, так як з бетонними конструкціями. Так що теж такий своєрідний плюс і перевага цієї опорної стінки. Продовжуємо робити сходинки. Ще вони будуть покриватися такими шапочками, шляпочками. Ось такі штукенці. Кришечки такі йдуть до сходів. Будуть. Можливо, і піраміди таким методом будувалися. Підсипаємо землю.
бачите, десь між цими цеглинками, десь приблизно 30 см товщина буде цієї насипана стіна щебню, і туди вже земля буде. Ну, відповідно, це все буде потім рівнятися. Ну, можна було б з самого початку цю земляну стінку викопати рівнесенько, так гарнесенько, але фізично це було неможливо зробити, тому що працював трактор, це вже вручну копалося, тому доводиться от зараз підсипати таку цю стіну земляну. В комплекті до цього всього йдуть ось такі кутові камені. Так, це у нас кутовий камінь, який ми підрізали щойно. В принципі, якщо ви будете щось подібне робити, то вам теж доведеться, можливо, підрізати, бо в кожного різна довжина стіни, сходів, тому трішки підправляти доведеться. До того всього довелося випиляти ось такі заглиблинки для того, щоб вкладати цю арматуру. Тому цей кутовий камінь дуже багато переніс на собі. Зверніть увагу, що ці кутові камені, вони не мають ось таких наскрізних дірочок. І вони, по суті, будуть тут триматися тільки за рахунок ось цих штук і за рахунок своєї власної ваги. Ось так. Ось бачите, прокладаємо цю дренажну трубу аж по задній стінці. Сходи ось там будуть закінчуватися, і ось там пропадаємо. Ну і відповідно потім туди піде, бо там продовження стіни там буде. Чи вам обов'язково знадобиться ось такий аксесуар? Резиновий молоток, тому що для того, щоб підсунути ці цеглинки, то використовувати тільки такий. Щоб не розбити їх. Насипайте, то ми вже цей дими. А куди ми це лупимо? Ага, засипаємо. Вкладаємо вже третій ряд. Щебінь трошки пролили водою, зовсім трішки, щоб він ще краще всівся. Хоча ми так протрамбовуємо спочатку і плюс пролили трішки водою, щоб він ще трішки більше всівся. Ось бачите, кожен наступний ряд має невеличкий відступ. Так, сходинки наші. Бачите, в якому порядку викладається? Ось так. Це наші кутові камені. Спочатку викладаємо ці, а потім вже сам кутовий камінь підрізається, підправляється під ось ці два.
Ось так. Ну, те саме, як ми з цим робили. Його підпилювали, підрізали, підправляли. Мені здається, якщо ви будете щось подібне робити, таку опорну стінку, то вам теж доведеться трішки з цими кутовими каменями позмагатися. Ось висота сходинки. Виходить, 15 сантиметрів у нас сама ця цеглинка, ще плюс, я не знаю навіть скільки сантиметрів мають ось ці, ну я думаю сантиметрів 5, це точно тут є, якщо і не 6. Так, ну що, я в принципі подальше вкладання кожного ряду не знімала, бо вони ідентичні одне одному по технології. І ось, в принципі, це вже висота стінки, яка і буде. У нас 7 рядів. Але, якщо чесно, ми щось трішки прорахувалися, можна було б трішки вище її все ж таки зробити. Ну, ще ляжуть ось ці кришечки, вони мають 6 сантиметрів, до речі, переміряла 6 сантиметрів висотою. І ось так, в принципі, буде. І потім там позаду земля прорівняється, все зробиться гарнесенько. Ну, висота достатня, але, в принципі, можна було б трішки зробити вищою. Тут поставимо решіточки, щоб воно було гарнесенько. Але, якщо чесно, ми так логічно подумали, що, можливо, ось ця дренажна труба, вона не так і потрібна, якщо чесно. Тому що там щебінь, який теж пропускає воду, ці камені теж, в принципі, я думаю, вони пропускатимуть воду. І чи взагалі доречна в цьому випадку ця дренажна труба, ну хто знає, це вже мабуть вирішувати кожному. Та й таке. Ось, почали з цього боку вже робити, сьогодні будемо доробляти ось наші сходи. Так, ви ж бачите, да? Там все під низом щебінь. У нас по одному ряду ось цього сірого каменю і зверху кольоровий камінь іде. Туди вниз іде щебінь. Ну, не йдуть отакі суцільні шари ось цього каменю, а йде щебінь. Бо можна було б, мабуть, і теж з каменю зробити, але, в принципі, нам прорахували так. Йой-йой-йой-йой. Ось, бачите, як виходить ця сама стінка, ці камені наші, потім десь 30 сантиметрів шириною йде стінка щебню, і вже за цією стінкою щебню йде сама земля. Ось так. Як бачите, абсолютно рівною, просто ідеально рівною не вийшло її зробити. Тому вибір на цій такій ніби сколеній, сколених каменях був поставлений вірно. Хоча, ну, ось так зверху дивишся і здається так криво, тому що ці лінії йдуть, оці жолобки, чи як їх правильно назвати. А так ти дивишся, ну, нормально, взагалі не видно ніякої кривизни, все гарнесенько виглядає. Так, потім ось ці штукенці, їх будуть там на якийсь все-таки, на щось їх клеїти. Я вже потім вам точно скажу, на що ми будемо їх клеїти, щоб вони трималися. Ось так. Тут, мабуть, буде трішки складніше, бо тут стінка, я не пам'ятаю, мені здається, вона там трішки чи іде якось так загинається, треба подивитись по проекту. Трішки вона складніша. Ось так. Ще, в принципі, залишилось небагато. Тому ось так. Я думаю, на сьогодні все. Решту я вже покажу в наступному відео. За великим рахунком,
основне я розповіла. І я ж кажу, що на кожному етапі виробник нас вів. Ми постійно були з ним на зв'язку, все, що було незрозуміло, хоча інструкція до цього всього написана дуже добре. Але все одно вони постійно були на зв'язку і допомагали, які моменти було щось незрозуміло, все пояснювали, розжовували. Тому ось так. Там ще залишки є за двором. До речі, ось цієї штукенці потрібно буде дуже багато. Тому готуйтеся, і вона трішки не дешева. Тому це ще такі додаткові витрати. О. Та й таке. Це будемо робити далі сьогодні.